Ах ты ж. Как сайгак прыгает. Да? Ладно так. Ой, привет, Олечка. И чё? Ого. Здрасте. Что, там нема никого, Лана? Вот ігранка. Пойдіть, блін, лопату, бо зараз розтовче. Лови її. Захвостий його так. Ні-ні-ні, водичка. Водичка, ладно. Ти її заморила, Тоня. Ти ж молода. Що тобі з дідом? Скучно. Водички попив'єм. Отакоє, отак. Що ти? Іди гуляй. Бігай, б'єм. Вона жрачку жде, її жрать готовлять, да? Тобі коли ти ото торчиш? Ото вона вже жде, да, вона вже бить. Щоб не пропустіть свою тарелку, да? Щоб не пропустіть свою тарелку. Та не мучай її, Тоня. Вона жде, коли жрачку їй дадуть, Тоня. О, Боже, чуть не збила. Ти що? Не-не-не-не-не. І морда така довольна. О, жрачка! Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Заскочила все, отут аж чуть не впала. Ну, у неї аж 4 лапи. Та понятно, поправляйся. На, рада, що ти з тобою погралася. Не. О, пожалуйста. Вона вибігала не через мене. Вона дивилася, що я робила. Треба було піддивитися. Що воно було? Так, оце. Ох, і вкусно. Так. Де образила? Де накакалась собака? Трошки викакалась. Так відро там і гробарка там. Це вже ваше. Так, покажу ж, покажу вам те, що ще сам не бачив ні разу. Секундочку, дивіться. Дивіться, отак, отак, треба подивитися на це все діло. Опа. Опа. Ой-ой-ой-ой. Це просто шикарно. Що це за квіти? Отак. Ну, звісно, не такий садочок, як у Інни, але все одно, все одно. Тут теж є якась необична ось розочка, кстати, на секундочку. От отак. Ладно, ти ще їси. Їсть. Пішли Кузьмі давати їсти. Щас і Кузя там перекусе. І все буде добре. Ну, а я хочу сказати, що як не крути, а
в селі спокійніше. Хоча тут теж чути звуки вибухів. Тільки що це таке, чи стрілянина, не знаю. Що там, Кузьма поїв? Їв, так? Да? Зараз іду провірю. Щас, а, Таня там? Іду, іду, іду. Тут і коти заодно, так? Да? Літають, як скаженяк. А ну пішли, де там? О Боже, вони тут усі в кучі. І малі, великі, і там, так? Да? Підожди. Ох, тут їх, ой, що там? Угу, пішли до Кузьми. Тоже їсть. Кузьма! Тушонка ти йопує. Кузьма, це я. Один який радий, я в шокі. Він аж... Та підожди ж ти. Та лапи ж тебе в гавнові. Ой, ти ж такий отяко. Почухати тебе. Молодець, молодець. Отяко. А, та нігті ж, блядь, цікаві ціль. Іди їж. Я також возьму його. Да? Його треба відпустити буде. На ніч. Ну так, кури зайдуть і він відпустить, бо зараз ж напишуть, чого він на прив'язі, йолки-палки. Де? Він трохи з'їв, а остальне оставив охранять на потом. Йому інтересується, треба бдіть. Да, йому бдіться треба, щоб курки не підійшли. А де гуси, кстати? Прошу неділю вони були великі вже. Ти не знаєш, Тань? Тут явно їх немає. Нема тут гусей. Немає. Так, то бройлер. Там сидить, уже виріс трошки. А, вони тут. Я вас бачу. Ось веде маленькі. Жрачка є у вас? Є. Да, це я. Да. По-любому. Обязательно. Їсти є, пити є, так що. Да. Я прийшов вас провірити. Все, віддихайте. А ви тут що? Вода є, пити є, їсти є. Все, віддихайте. Вони вже кучкуються, бачите, в кучку. Ото вони там зіб'ються і будуть спати. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Провіримо, де Таня. А, вона вже на клубниці. Ти вже, кажу, на клубниці, Тань. Що, і я провірю, що тут з клубникою. Ой, дивись, яка клубника. Її тут просто вагон. Ну, чого ж не взяти? Хоч одну скуштувати. Це ж не купляти, Боже, ну що це? Свіжак. Реальний свіжак. Вкусно. Ідемо далі. Так. Скоро і малина буде. По-любому. Буде її багато. Мабуть, ще одну якусь взяти. Уже відходить клубничка. Звісно, ну нічого.
Кого? Перебризкувати. Так, оце другим я. Називається атака. Що, що? Та я не сработав, батько, попсикав він сюди. Жуки? Ну що, я ось бачу. Ні, ну так. Ну тут трохи лежить. Ось лежить. Не все. Ух ти, як вони жруть. Ось цього сидить. Та ну може де, воно ж може здихав. Що ж? Тоді ви його бризкали? Вчора. Вчора вечором. Ага. А чого ж вечором? Його в жару положено бризкати. Ну вечором воно жарко ще було. Коли всі обід на заводі бризкають, коли всі повилазять. Так вони ж повилазили всі, я бризкав. Да. Ну що, їх не, ну так, щоб нема, щоб усіяно було. Тут по-божому, ну, а там один. Багато. А, отам на тих. А ну пішли глянемо. Та ну і куча, дивись. Та є, є. А ось о, диви, який сидить. Оце ж колорадський жучок. Ну, слухай, це великий, за великих я маю, за маленьких. Нема, значить. Красний. Так, да, значить не, вже. Не страшні полосаті, страшні красні. А, оті? Молоді, вони ж проглотливі. А я думав, оцей жук теж ж такий. Він теж, ну, дебелий. Він серий і потовстий. А ну, що тут дуже. Значить, яд плохий, бачите? Викинули гроші, а воно не діє, бачите? Ох ти йо! Вони просто сидять і їдять. І насміхаються з нас конкретно. От така ситуація. Ось вони сидять, їдять. І та й вони, воно взагалі не діє. Ой-йо. Ото. Та їх, воно взагалі, тут їх вагон просто. Ти що, Тань, їх треба бризкати. Хто? Я буду бризкати? Ну, раз надо. Все, клубника вже відходить, Тонь. Солодка дуже? Не бреши. Зараз я попробую. А ну. Ну тепер я можу повірити. Вкусна? Дуже. Пиляться як свіжок. Угу. Прям така солодка. Ага. Та ти що? Як в магазині? Ніколи не мене хвосток. Не сміявся. Та вона вже наїлась його. Вона вже заходила? Я не знаю. Ще й укроп тут посаджений. Чи що? Підожди, я хочу знайти велику клубничину, а їх... В самому початку була клубника велика. І багато, да? А зараз якась... Ну так, да, зараз така дрібненька якась зробилася. За 20 гривень не беруть даже? Ні у кого таку, ні. В горі таких цін нема. Там від 60 і починається. Ой, яка вона вкусна. В селі, бачиш,
дешево оцінюють перекупщики, да? Це діло в тому, що нас тут по 50 гривень продають. Діло в тому, що це вона цілий день сидить. Ай, яка вона вкусна. Чого вона така добра, не можу поняти. Де солнышко було, я їжу. Температура підходяща, вона складається на право. Да? Листя начина. Ароматная? Та пиляки багато, то не ні. Ну, це не годиться, треба дати на багато. Пішла я звати, а саме жрём. Підожди трохи. Поїмо. Ага. А потім таю гукнем. Ні, понятно, що хватить, ну на всякий случай. Ось це отец. Да, я, да. Недовго тільки, Тонь. Не отец, а отчим какой-то рассказ. Та я шутю. Угу. Нічого, да. Я вже наче наївся. Може тут де далі менше ходило людо і більше змога знайти клубнику хорошу. Не знаю, не знаю. За Танією тут не спінеш нічого. Шутю, звісно. Та ні. Наоборот, щось тут я не бачу нічого путнього. О, а тут щось живе, кстати. Гляньте, нора. Так, треба подальше оттуда. Не хочу. Там щось живе. Опа. Вкусно. Ідуть пастися. Зараз будуть нямати. Тая. Іди будеш їсти ці клубничку. Тільки не дуже багато, щоб не напало то. Срочка. Вишня є? Я вже вишню хочу. Тонь, ти як наче на базар зайшла, пощупала клубнику, пішла. Потім вишню, перед цим черешню тебе єлі відорвали від дерева. Кисленька. Фу, ну і в баню вона кисла. Круто. Ну як, не сильно кисло. Ну, заїсти треба срочно клубничкою, правильно? Тая. Отож. Желательно знайти хорошу клубнику якусь. Ну. Угу. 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 Ой, хорошо. Фу, я аж заморився. Так, а я себе в кадрі не бачу. Щас батько от, вон, поливає. Що там це?
Главної ролі. Главної ролі. Смисл. Віктор Васильович. Та який там Віктор Васильович? Помагайте вам поливати. Зараз зрителі з'їдуться, поможуть їсти клубнику в місті з цією виснею. Тань, ну хватить лопать, ну дійсно. Вже всю клубнику знямала. Ну не кидай на мене хвостики. Ні за що. Ладно там одну з'їсти, як я ось. Я взагалі щоб не прийшов. Ну да. Та й пляшки ж багато. Вірю. Все, хай вона далі росте. Кого? Капусту. Чим? А як усією купуєш? Та воно буде зараз така вода литися велика. Це ж не таке. Да? Ну включайте, хорошо. І так, тепер в головній ролі в нас буде Тоня. Зараз ти поки мене очікує. І буде головна роль неба. Ти зараз польєш, або Катя прийде і буде потім чапати, воно сохнеться все. Ти лучше ото перекинь це. Пітню, щоб не було пітню. Та нормально тут усе. Включайте вже. І помоги мені тут на угалку. Ого. Та бачу. Тече. Ну, Таня, ну кого на мене лети тут. Кого відтягай? Час. Ти ж взялася поливати, а мене припахала. Диви, яке небо, Тонь, глянь. Поки я. На помідори не клади, ти поламаєш помідор, Саша. Ага. Я тобі десяток ще куплю їх. Глянь, яке небо. А то я знімаю непонятно що. Відтягнув туди, так, да, покладу. Глянь. І що? Ви бачили? А що там? А. Он де? Що там таке? Небо. Небо яке? Та нічого там страшного нема, ми його ще раз бачимо. Страшно. А так я на цій перший раз зачарував. Не знаю, не знаю. А тут щось море взагалі, дощові якісь. Передавали на тут. Капуста тут круг. Дай Бог. Я її поприскав. Вроді нічого. Отако. Паєчка, ти не замерзла. Ну, як глянеш на тебе, мені холодно стає. Тає. Я замерзаю. Тає. Як гляну на тебе, я замерзаю. Та їй не холодно. Хорошо проливай, Тань, не спіши. Хочеш полосну? Не надо. Чи? Місті. Я вообще цей небо глянь яке. Ой, небо ти моє. Таня, на мене летіло. Ти що, ти що? Ти дали, довірили тобі воду. А тобі... Щас напряжонка з водою, а ти непонятно куди її цей. Будь трохи по факту, Тонь, по факту. Ну Тань, тікай з неї. О, диви, лазе, сонечко.
Сейчас потеплішає. Двадцять п'ять хвилин відео. Та нічого. А чого трактор ніхто не забирав? А, його не заведуть. Так двері відкриті, в случай дощ. Ні, ну дощ ж туди може попасти. Ой, сонечко вилазить, тань, глянь. Да, тобі вже завів би. Коротше, Таня, сонце вийшло із-під хмари, тікай! Виключайте воду, не тратьте. Та ти що, я половину тільки полила. Ну, да, поливай. З водою напряжонка в світі. Смієшся чи що? Ой. Да. Ага. Хорошо. Ну це ж тоді як поле. Ну хорошо. Таня, 26 минут відео іде. Пора вже закінчувати, мабуть. Що ти скажеш у своє оправдання тепер? Що ти скажеш у своє оправдання? Саша, радугу видно, ні? Радугу? Де вона? Ні, сонце сьогодні на воздух, а мить радуга. А, ні, я не бачу радуги. Так, ну все, люди добрі. Бо сильно длинне відео. Звісно, хороший вечір, але я не можу знімати велике довге відео. Ніхто не буде просто дивитись до сюди, до кінця. А якщо ті люди знайдуться, які додивляться, дайте знати коментарем про це. Буде дуже приємно мені. Та й взагалі узнати зворотній відгук, да? Все. Сим на зв'язку. Руки в цьому. У клубниці, коротше. Ну, що зробиш? Село є село, в городі не пощупав би просто так. Все, бувайте. Всього найкращого. І вийду до вас в ефір обов'язково пізніше.